И вот как прокомментировал обсуждение и голосование закона об амнистии первый президент Украины Леонид Кравчук. Накануне, в начале заседания Верховной Рады, он заявил, что вместе со вторым президентом Леонидом Кучмой готов стать гарантом в переговорах большинства и оппозиции. Кравчук также накануне вечером был на переговорах с депутатами по закону об амнистии. По его мнению, принятый закон был подготовлен с учетом пожеланий и власти, и оппозиции. Теперь путь к выходу из политического кризиса открыт. Прямая речь. Я гадаю, що в цьому законі враховані всі моменти. Мені гадається, що компромісу досягнуто. Політичний свідок з великим політичним і життєвим досвідом. Дивлюсь в очі всім і кажу так, як є. Ніякого диктату не було ні від кого. Всі виставляли на обговорення пропозиції. Після обговорень вносили їх в текст. Це було при мені. Тобто, я не знаю, як там йшло голосування, але з усього видно, кожен голосував, як хотів. Тобто, якщо говорити про якість закону, то він був підготовлений з урахуванням пропозицій і опозиції, і влади, і проголосований у відповідності до регламенту. Тобто, з цієї точки зору жодних зауважень до закону бути не може.